Машиною, велосипедом чи пішки – складно будь-як. Пошматований вирвами асфальт на вулиці Береславській, що раніше була Ушакова, неабияк дошкуляє мешканців прилеглих вулиць. Береславська веде до школи, коледжу, магазинів та гаражів. Жителі довгі роки чекали мани небесної, а саме ремонту дороги, і нарешті звернулися до міськради. Чи є шанси? Ніколь Савченко дізнавалась. Незабаром тут буде колодязь. Саме так місцеві говорять про вулицю Береславську, колишню Ушакова. Бідкаються, тутешня дорога не бачила ремонту десятиліттями. Ні капітального, ні ямкового. З кожним роком ями стають все глибші, а проблем через них з'являється все більше, розповідають місцеві. Я не пам'ятаю, щоб вона ремонтувалася. Люди своїми силами засипали камінням, але воно швидко розбивалося. Як мама, скажу, дітям важко, бо вони катаються на велосипедах, на самокатах, падають, тобто треба дивитися. Пішохідна доріжка теж не зроблена, і всі йдуть по цій дорозі. Важко об'їхати, бо там яма, там дитина. Розбита дорога для місцевих – не просто незручність, а небезпечна смуга перешкод. Тутешні говорять, машини на Береславській не можуть роз'їхатися, а пішоходи тут вивертають ноги. 105 раз. Воно, бачиш, дітка, те саме, 105 раз. Оце я ходю, і ходю, спотикаюся, і падаю. Ну, а куди діватися? Це все через ями? Так, звісно, ви думаєте, що? Страждають і водії. Говорять, після проїзду такою вулицею можна відразу прямувати на станцію техобслуговування. Ходова розбивається. Ну, тут поїздив місяць, все, треба їхати на СТО вже, що там робити, тому що вся розшатується, рульові рейки, амортизатори, всі стабілізатори, все виходить із строю дуже швидко. І потихоньку їдеш, і все одно воно дуже швидко виходить із строю. Ускладнює ситуацію те, що дорога тут йде під уклін, тож особливо небезпечна вона у сутінках та в непогоду. Дощ несе просто разом з мусором і приходиться просто прибирати, тому що машини навіть не можуть проїхати, тому що і все сміття, і бутилки. І якщо я не приберу, то, ну, по-перше, там не приїхати і не прийти взагалі нікому. Місцеві кажуть, через розбиту дорогу по Береславській страждають жителі 6 суміжних вулиць – Новосільної, Кулагіна, Міського лісу, Нікопольської, Ужгородської, Закарпатської. А це кілька тисяч дніпрян. З них понад 200 – водії, які залишають свої авто у прилеглому до Береславської гаражному кооперативі. Дехто з тутешніх вже й самі раді залатати ями. Та не все так просто. Коли я спілкувався з керівником гаражного кооперативу, він мені пояснював, що ремонтувати самим дороги законодавством заборонено. В якому плані? Тому що люди, які ремонтують самі дорогу, вони можуть зробити це не по технології, і це може привести до ДТП. За вулицю Береславську відповідає Дніпровська міськрада. Тож на початку серпня місцеві звернулися з офіційною заявкою на ремонт до мерії. Сказали, що через 30 днів мені дадуть офіційний по зверненню офіційну відповідь. Та навряд чи відповідь буде позитивною. У міськраді говорять, у переліку поточного ремонту автошляхів міста Береславської немає. Її оновлення не на часі. Ідея постанови 590, яка забороняла минулому році будь-які ремонтні роботи. Тому на сьогоднішній день, з початку цього року, діє пріоритетність у такому порядку. Спочатку це дороги магістральні, основні за маршрутом руху громадського транспорту, основні під'їзні шляхи з маршрутками на житлові масиви, мости, шляхопроводи та інше. І далі вже саме роботи, які були заплановані ще в 2021 році на 2022. Та місцеві все ж гріють серце надією. Хотілося б, щоб тут було добре, щоб могли люди і ходити, і їздити. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».